Півроку без ліків, так, живуть 9 сіл на Черкащині, єдину аптеку там закрили ще навесні, нібито через звільнення фармацевта. І тепер приміщення стоїть порожнє, а люди змушені їздити по медикаменти до райцентру за 25 кілометрів. Більше про ситуацію розкажуть мої колеги. Сімейна медсестра Олена Корольська закінчує ранковий огляд дітей. Цього малюка мама перевела на планове щеплення. Для уколу медик використовує шприц з недоторканого запасу. Пояснює, навіть шприци купити в Межирічі просто ніде. Нам дали на манту, ми вже їх економили, економимо, дочків посилаємо. Так, ну все, приходять на щеплення, нема шприца вже купити. Для шприца треба їхати на Канів купити шприца. Раніше було простіше, каже медсестра. Аптека була через дорогу від сільської лікарні. Вона там стоїть і тепер, проте зачинена ще з весни. Це була єдина аптека на 9 сіл. Тут можна було купити все – від зеленки до тонометра. Вікторові, який страждає від складної форми подагри, кілька разів на тиждень ставлять крапельниці в сільській лікарні. Каже, іноді йому навіть ходити тяжко. Не те, щоб їздити за препаратами у райцентр за 25 кілометрів. Мені треба сідати, їхати у Канів, скуплятися, вертатися назад. Десь щось якась нестовпівка, об'єд треба їхати туди і об'єд скуплятися. У 2013 році сільську аптеку з комунальної перетворили на приватну. Приміщення обласна рада віддала в оренду. Спочатку працювали без проблем, розповідає фармацевт Світлана. І препаратів вистачало, і зарплату справно платили. Та рік тому жінку перевели на півставки, а полиці геть спорожніли. Я фактично із своєї заробітної плати я її содержала цю аптеку. Мені, знаєте, було соромно перед людьми практично. Прийде людина, ми так немає, немає, немає. Так от. Доведені до відчаю мешканці 9 сіл написали листа обласним чиновникам з вимогою відкрити аптеку, але ті лише руками розводять. Наймовірніше, приватному підприємцеві стало невигідно утримувати сільську аптеку, а відкрити комунальну вже неможливо, адже будівлю віддали в оренду. Договір оренди не передбачає можливості обласній раді втручатися в господарську діяльність орендаря. І, на жаль, ми можемо тільки в 2018 році, 2 вересня, здається, коли збігає термін оренди, переглядати цей договір оренди. В облраді все ж пообіцяли провести з приватним підприємцем переговори. Утім, жодних гарантій не дають. Анастасія Старовойт, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область.